Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Оперував бійців на Азовсталі та побував у російському полоні. Історія військового хірурга Євгена Герасименка, який є наразі кандидатом з відбору щодо відзнаки ордену Святого Пантелеймона. Тож сьогодні в наших гостях Євген Герасименко, начальник операційного відділення військового медцентру Східного регіону, підполковник медичної служби та заслужений лікар України. Вітаємо вас. Вітаю. Також сьогодні в наших гостях Юрій Криничний, голова регіональної ради з відбору кандидатів ордену Святого Пантелеймона. Вітаємо вас. Вітаю. Що ж, пане Юрій, вам слово презентувати нашого почесного гостя і розкажіть трошки все, що таке орден Святого Пантелеймона, кому він так надається і, власне, чому саме пан Євген сьогодні у нас є кандидатом. Орден Святого Пантелеймона – це громадська відзнака, яка, за метким виразом нашого голови Поважної Ради Василя Михайловича Князевича, є своєрідним медичним Оскаром. Ця нагорода надається за високі як професійні якості, так і морально-етичні. І присуджується вона медичним співтовариством, духовництвом, громадськими організаціями. Свій відлік вона бере як орден Пантелеймона, так сказати, з 9 серпня 2017 року, коли у Софіївському соборі вперше відбувся всеукраїнський молебен за медиків, який очолив співслуження з іншими церквами, святійший патріарх Філарет. І це було, заснувалась традиція в цей день відзначати номінантів цього ордену. Я теж приймав участь як голова регіональної ради в тому першому ету та мав честь презентувати там нашого номінанта, який став першим, отримав орден номінації «Новатор охорони здоров'я», це наш завідуючий опіковим обласним, так сказати, відділенням Слісаренко Сергій. Через два роки в номінації «Найкращий лікар», завідувач відділенням травматології лікарні Мечникова Жердів, так сказати, Іван теж отримав цю нагороду. Кожен рік створюються регіональні ради, які працюють на протязі року, і їх, як би, ітогом, підсумком є участь номінантів у нагородженні цим орденом, так сказати. В цьому році є свої особливості. Ми значно поширили склад нашої ради, ввели туди представників медіаструктур, так сказати, потім духовництва, військових медиків, а також різних громадських структур. В чому особливість номінантів цього року? У зв'язку з військовим станом нашої держави номінації будуть окремо серед цивільних медиків та військових медиків. Тому от на сьогоднішній день я представляю одного із, фактично першого номінанта на цю нагороду і відзнаку, який знаходиться з нами зараз в студії, так сказати, Євгена Герасименка. З паном Євгеном ми знайомі, ну, практично 45 років, коли в 78-му році, так сказати, ми після іспиту були зараховані на перший курс медичного інституту. Свій, як би, вибір військового медика Євген зробив після 4-го курсу, коли перейшов для подальшого навчання на військово-медичний факультет навчатися, так сказати. Після того, як він його закінчив, його, скажімо так, шлях оцей був не дуже, а можна сказати, дуже непростий. Він працював як військовий медик і в Німеччині, і в Югославії, і в Африці, так сказати, і в Афганістані. Він, я думаю, більш детальніше за це вам все скаже. З 2001 року він працює провідним хірургом в нашому військовому шпиталі. Свій час, коли я працював головним хірургом департамент охорони здоров'я обласного, ми часто перетикалися з ним як професійно. І я можу сказати, що у Євгена є таке чудове поєднання професійних якостей
з життєвою комунікабельністю та неабияким почуттям гумору, так сказати. Ми часто поминаємо буремні студентські роки. Так, особливий. Да, так, він є особливістю. Але, як кажуть, або він є, або його немає. Так тут він є і з роками він не пропадає. У 2014 році він приймав активну участь в роботі в зоні АТО. В 16-му році за віком він якби службу в Збройних силах закінчив і працював якби військовим лікарем цьому. Але з перших днів військової агресії він знову добровольцем був мобілізований, так сказати, до лав Збройних сил України, приймав участь в евакуації поранених з Азовсталі. Працював там, проводив оперативні втручання, більше 300 оперативних втручань він провів, так сказати, в тому, як ото кажуть, залізяка його називали, в тому бункері, який заміняв операційну потім все це. Потім, навіть знаходясь в полоні Волинівці, він продовжував надавати медичну допомогу тим пацієнтам, кого він оперував летом, та був у вересні місяці за програмою обміну полонених повернути нарешті нам все це. Зараз я ще раз наголошую, що я сьогодні маю честь представляти його кандидатом ВЕТО, як першого кандидата на нагороду відзнаки ордена Святого Пантелеймона Цілителя. Дуже дякую вам. Пане Євген, ми раді вас бачити. Дякую. І для нас велика честь, що така видатна людина, яка через стільки пройшла і так багато зробила для України, сьогодні в нашій студії. По-перше, як ви наразі почуваєтеся, як триває ваше відновлення після непростого шляху, який ви пройшли? Я зараз почуваю себе відносно задовільно. І, скажімо так, вже час достатньо великий пройшов, вже 2 місяці після повернення з полону. Скажімо, що я вже майже відновився, і тут треба ще деякий невеликий час для того, щоб мені вже остаточно повернутися, скажімо так, в стрій. Що маєте на увазі під повернутися в стрій? На жаль, війна продовжується, і справа, якій ми служимо, всі військові медики, я особисто повинні підтримувати і продовжувати надавати хірургічну допомогу нашим захисникам. Тобто ви збираєтеся надалі працювати? А ви збираєтеся тут по місцю надалі працювати? Це буде рішення командування медичних сил, рішення нашого начальника медичного центру. Але я буду клопотати перед начальником нашого військово-медично-клінічного центру про надання мені можливості надавати хірургічну допомогу безпосередньо в зоні проведення бойових дій. Ага, ось так. Скажіть, чому тоді ще давно обрали саме справу військово-військово медицини? Зараз так уже, скажімо так, трудно згадати, але на сьогоднішній день я можу сказати тільки одне, що я не жалкую. Не жалкуєте? Ні, зовсім. Чи можете ви розповісти, чи згадуєте ту мить, коли прийняли рішення і зрозуміли, що ви готові так летіти на Азовсталь і рятувати там бійців? Це відбулося наприкінці березня місяця. Я у цей час знаходився у відрядженні в Запоріжжі, в Запорізькій області. Звернувся до мене безпосередньо начальник нашого військово-медично-клінічного центру, полковник Билла Ярослав Михайлович, з пропозицією, щоб очолити групу хірургічної підтримки, яка буде безпосередньо надавати хірургічну допомогу в складі 555-го військового госпіталю, який на той час знаходився у Маріуполі.
начальник центру особисто ініціював таке рішення перед командуванням медичних сил про те, щоб створити таку групу і з метою підсилення дій в медичному плані цього військового госпіталю, який на той час підпорядковувався нашому центрі і знаходився в Маріуполі. Отримавши згоду командування медичних сил, він запропонував мені особисто і ще деяким військовослужбовцям, до яких він звертався, для того, щоб вони війшли в склад цієї групи. І так трапилося, що зголосилося 4 лікаря-офіцера з нашого госпіталя. Це там лікар-нейрохірург лейтенант Кубряк і 2 лікаря-анестезіолога – капітан Демченко Олександр і лейтенант Мирчан Юрік. І на той час я вже зрозумів, що була підготовлена спеціальна така операція по доставці на нас безпосередньо і ще там ряд військовослужбовців, інших структур з необхідним там на той час Б-комплектом, там і ще з облаштунками різними до Азовсталі. І, скажімо, ця операція проводилась, звичайно, що в умовах найвищої таємності, бо, звичайно, що була пов'язана з ризиком безпосередньо прильоту туди до Маріуполя. Самі розумієте, це десь близько 150 кілометрів території, яка вже на той час була окупована ворогом. І в ніч на 31 березня ми в складі цієї нашої групи в супровіді нашого начальника центру прибули до аеродрому нашого, який знаходиться в відомому місті. І звідти десь близько 3 години ночі ми вирушили гелікоптерами до Азовсталі. Самі розумієте, перельот цей зайняв такий проміжок часу, протягом якого вертольоти ці летіли на такій наднизькій висоті в умовах повної темряви. І, скажімо так, з високою ступені вірогідності враження цих вертольотів. Тому, скажімо так, коли ми розбивалися на групи, медичні мається на увазі відльоту до Маріуполя, то ми так розбилися на 2 вертольоти, в разі чого, якщо один із вертольотів, скажімо так, буде вражений, то одна із груп може якимось чином долетіти до Маріуполя. Пане Євген, я вас переб'ю. Тоді, коли ви летіли вже, ви усвідомлювали величезну, високу ймовірність того, що ви можете потрапити в полон? Да. В плані того, що там потрапити в полон, ми ще так, скажімо, особисто на такої думки не було. У мене була тільки одна думка, скажімо так, і я і моїх колег своїх попередив, що велика вірогідність враження вертольотів і, скажімо, вірогідність нашого попадання, скажімо так, до Маріуполя, вона менше, чим, скажімо, ми зможемо взагалі дістатися до міста призначення. Я особисто
Я особисто усвідомлював дуже високий ризик. Ну, перш за все, це перельот. Це перше, за що я думав, скажімо так. От. Ну, а якщо в цілому, то, звичайно, на той час я вже розумів ту обстановку бойову і медичну, яка склалася в Маріуполі безпосередньо на цих двох локаціях, де знаходилися основні підрозділи захисників Маріуполя, цього угруповання, це завод Ілліча і завод Азовсталь. Як багато вам довелося, власне, пан Юрій озвучив кількість, так, більше 300 операцій, це дуже багато. Навіть я це розумію, але ви, як медик, зокрема, розумієте, яка частина з них ще була складна, тож які це були хірургічні втручання. Як швидко закінчилися медичні матеріали для проведення цих операцій? Як важко було працювати вам? Хірургічна допомога надавалася цілодобово. От, в зв'язку з тим, що, скажімо, ці бойові дії, вони, ну, скажімо, безперестанно велися, обстріли, проведення якихось виконання бойових завдань військовослужбовця, які знаходилися на той час безпосередньо в самому місті в Маріуполі, і ті, які знаходилися на заводі Ілліча, ті, які знаходилися на заводі Азовсталь. Це, ну, там досить таке було велике угрупування. І, звичайно, це угрупування, ну, протягом якогось відведеного часу чинило, я, скажімо так, в моєму розумінні, там неймовірний опір. І ворог розумів, що і ставив за ціль, ну, насамперед знищити це угрупування для того, щоб воно не давало перешкоди для виконання якихось їх подальших стратегічних завдань. Я так розумію, що аби, скажімо так, скоріше було пройдено це угрупування, яке знаходилось в Маріуполі, то, ну, самими ближніми містами, які б піддалися такої агресії, це були б Запоріжжя і наше рідне місто Дніпро. І в зв'язку з таким, ну, скажімо, насиченими бойовими діями, цими постійними обстрілами, які там проводилися, скажімо, 24/7, то, звичайно, і була велика кількість поранених. І в цілому я можу сказати, що за час роботи цього невеликого госпіталя, який перед цим вже сказали, там мав назву бункер, це Железяка. Залізняк, вірно? Железяка, так. За 2 місяці роботи цього госпіталю була надана хірургічна допомога більше 1000 пораненим. Із цієї кількості, ну, близько 600 – це були складні поранення. І це, скажімо, такі були, не, я вже казав, що ізольованих поранень, там, щоб тільки було поранено там якась кінцівка, верхня, ніжня, от, я таких майже там і не бачив. Це, як правило, були такі багатообласні поранення, які, ну, совміщали в собі і поранення грудної клітки, і поранення живота, і тазу, і верхніх, і нижніх кінцівок, і голови. Тобто кількість поранених була дуже велика. І в зв'язку з цим приходилося працювати цілодобово. Тому, от, скажімо, така велика кількість поранених, вона передбачала і таку безперервну роботу. Я вам дуже дякую за інформацію. Знаєте, от зараз маю розуміння, що з вами треба спілкуватися кілька годин і всю вашу історію занотовувати, переповідати і навіть, я скажу, ну, писати книжки.
Але, на жаль, ми в ефірному часі обмежені. Дуже дякую вам, пане Юрію, що ви сьогодні нам, так би мовити, до нас сьогодні провели і нам презентували, пане Євгена. Дякуємо вам за вашу роботу і будемо надалі з вами співпрацювати, аби переповідати і розказувати про інших кандидатів, адже героїв в сфері медицини їх дуже багато. Тож буквально наостанок кілька слів щодо того, кого ви ще нам будете приводити. Ну, я думаю, що ми обов'язково повинні познайомитися з тими, хто вже отримав цю нагороду, так сказати, громадську, а також з тими людьми, хто своєю сумлінною працею кожен день наближає таку бажану для нас перемогу. Тому герої серед нас є, і спільнота повинна про них знати. Тому слава Україні! Героям разом слава. До перемоги! Дякуємо вам. Дякуємо вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Юрій Криничний, голова регіональної ради з відбору кандидатів ордену Святого Пантелеймона та, власне, кандидат так ще до цього ордену, начальник операційного відділення військового медцентру Східного регіону, підполковник медичної служби, заслужений лікар України Євген Герасименко, який так оперував на Азовсталі наших захисників, рятував життя, побував в російському полоні. Повернувся, наразі відновився і хоче повертатися знову на фронт, аби рятувати життя українців. Вам велика за це шана. Дякую. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую, що нас дивилися. А зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».